Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, утішителю душі істини, же вознесився, ісполняєш сокровище благої жизни подателю. Прийди і вселися в неочистений от всякий оскверний, спаси блаже душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройці, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наше. Святий посіти, зціли немощі наші, ім'я Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, же єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, і на землі. Хліб наш насущний даш нам днесь, і остави нам долги наші, як уже і ми оставляємо должником нашим. І не введи на свої скушення, но ізбави нас від лукавого. Яко Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки веков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімося цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося і припадемо Христу, цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімося і припадемо самому Христу, цареві і Богу нашому. Глаголи моє внуши, Господи, розумій звання моє, вонми гласу молення моєго, царю моє, Боже моє, яко к Тобі помолюся, Господи. За утро услыши глас мой, за утро пристану, Ты узреши меня, яко Бог не хотя и беззаконня, Ты, если не приселиться к Тебе лукавные, ниже прибудут беззаконности пред очима Твоима. Возненавиделась и вся делающая беззаконие, погубишь и вся глаголящая лжу. Мужа кровень стыла внушается, Господи, же множество милости Твоей, не до дом Твой, поклонюся ко храму святому Твоему, в страсти Твоем. Господи, настави меня правдою Твоей, враг моих рады, и справи пред Тобою путь мой, яко низву стех их истины. Сердце их суетно, гробу твердь, гуртань их, языки своим лещаху. Суди им, Боже, да отпадут от мыслей своих по множеству нечестия и зрения, яко преувеличивши Тя, Господи, и да возвеселятся все уповающие на Тя, во век возрадуются, вселишися в них, и похвалятся о Тебе, любящие имя Твое, яко Ты благословишь и праведника, Господи, яко оружием благоволения венчалося нас. Вскую шаташися языцы людей, поучашися тщетным, предсташа цари земсти и князи, собрашися в купе на Господа и на Христа Его, расторгнем узы их и отвержем их от нас иго их, живый на небесах посмеется им, и Господь поругается им, тогда возглаголит к ним гневом своим и яростью своей сметет я, аж же поставлен есть царь от него над Сионом горою святою Его, возвещает повеление Господне, Господь рече ко мне, Сын мой, если Ты ознесь родихся, проси от мене, и дам Ти языки достояние Твое, и одержание Твое концы земли, упасешь, и я же злом железным, яко сосуда скудельниче сокрушишь и я, и ныне цари, разумейте, накажитеся все судящие земле, работайте, Господи, со страхом и радуйтесь Ему с трепетом, примите наказание, да никогда прогневается Господь, и погибнете от пути праведного, егда возгорится вскоре ярость Его, блажени все надеющиеся нань. Боже, Боже мой, вон мими вскую оставу мне еси, далече от спасения моего, словеса грехопадений моих. Боже мой, воззову в дни, не услышишь и в ночи, и не в безумие мне. Ты же во святим живешь и хвалу Израилева, на Тя уповаша, отцы наши, уповаша, избавися я.
к Тебе возваши, спасошися, на Тя уповаши, не постидішися. Аж єсть червня, не чоловік поношення, чоловіка уничиження людей. Всі видящі меня поругашего мися, глаголаша уснами, поки ваша главою упова на Господа, да избавит его, да спасет его, яко хочет его, яко ты еси исторги меня из чрева. Упование мое от сосу матери моей, як Тебе привержен есть, от ложеств от чрева матери моей. Бог мой, если Ты, да не вступиш от мене, яко скорбь близь, яко ність помагає мені, ободоша мне тельце мнозі, юнце тучні, одержавши мне, отверзоша на меня уста свои, яко лев восхищає и рекає, яко вода із ліяхся, розсипашася, вся кості моя бисяє, серце моє, яко воск тає посреди чрева моєго. Іще, яко скудель кріпость моє, язик мій прильпе гортані моєму, і вперь смерті свел мені, яко убудоша мне псін нозі, сон лукавого держаша мне, іскопаша руці мої, нозі мої, щитоша, вся кості мої, тіже, смотриша і презреша мне, розділиша ризи моя собі, одежді мої, меташа жребій, Ти же, Господи, не вдали помощь мою от мене. На заступление моє вон ми, избави от оружия душу мою, из руки песи единородную Твою. Спаси меня от уст львовых и от единорож смирение мое, повим имя Твое, братья моей, посреди церкви воспою Тя, боящиеся Господа, восхвалите Его все семья Яковле, прославите Его, да убоится же от Него вся семья Израилева, яко не уничижи, ніже не годова молитви, нище, ніже отврати лице Твоє от мене. І якда возвахнемо, услыши меня от Тебе похвала моя в церкві велиці, і сповімся Тобі. Молитва моя воздам пред боящимися Його, ядят у Бозі, і наситяться, восхвалят Господа, взыскающие Його. Жива будуть серця їх вік віка, пом'януться і обратяться ко Господу всі конці землі, і поклоняться пред Ним вся отечестві і язик. Яко Господнє із царстві, і той владает язик, і ядоша, і поклонишися всі тучні землі. Пред Ним припадут всі нисходящие в землю, и душа моя тому живет, и семя моя поработает Ему. Возвестит Господові род грядущий, возвестят правду Его людям родшимся. Я же сотвори Господь, славу Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне и пресно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Розпеншуся Тобі, Христе, погибе, бучительство поправно, без сила вражає, ніже, бо ангел, ніже чоловік, но сам, Господи, спаси Сина, слава Тобі, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Что Тя наречемо благодатное небо, яко воссияло еси, солнце правды рай, яко прозябла еси, цвіт нетління, діву, яко прибула еси нетлінна, чистою Матерь, яко імела еси на святих Твоїх об'ятиях, Сина всіх Бога, того моли спастися душам нашим. Донесь церковная зависа на облачении беззаконных раздирается, и солнце лучи своя скрывает, владыку зря распинаема, скую шаташися язиці, і люди, поучишися тщетним. Яко овчами заколення веден блеси Христе Царю, і яко агнець незлобий, привоздився ісі кресту от беззаконних мужей, гріх ради наших чоловіколюбче. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Ємшим Тя беззаконним претерпіває, сиці вопіяли си, Господи, аще й поразисти пасти, расточисти, 12 овець ученики моя, можах в'яще, нежелі 12 легіону представити ангелов, но довго терплю, да исполнится, я же явих вам пророки моїми, безвісна і тайна, Господи, слава Тобі. Мудрость вон нема. Прокимен пророчества, глас четвертий, серце Його собра беззаконіє себе. Серце Його собра беззаконіє себе, блажен розумівай на нищею Бога. Серце Його собра беззаконіє себе, серце Його собра беззаконіє себе. Премудрость Пророчество Захарія начтення. вон нема.
Так глаголит Господь, прийму жест мой добрий, отвергу його, еже разорити завіт мой, його же завіщав по всім людям, і разориться в день он, і розуміють хананеї, овці хранимые мені, за не слово Господнє єсть, і реку к ним, аще добро пред вами єсть, дадітим з думою, ілі отрицитися, і поставившим з думою 30 сребреник, і рече Господь ко мне, вложи я в горнило і смотри, аще іскушено єсть, їм же образом іскушен бих у них, і прияг 30 сребреників, вложи їх в храм Господень горнило. Премудрость. Галатам послання святого апостола Павла чтення. Братья, мені да не буде хвалитися токмо о кресті Господа нашого Ісуса Христа, им же мені мир розп'яся, а і аз миру, о Христі Ісусі не обрізання, що може дні не обрізання, но нова тварь і лиці правилом і сим жительствують, мир на них и милость, и на Израиле Божие, прочие труды да никто же не дает, аз боязва Господа Иисуса на тілі моєм ношу, благодать Господа нашого Ісуса Христа, со духом вашим, братья. Аминь. Мирьте, премудрость прости, услышим святого Евангелия. Мир всем. И Духове Твоему. От Матфея святого Евангелия чтения. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. От мема. Во время оно утру сотвориша все архиереи, старцы, Люсина Иисуса, яко убите его, и связавши его ведоша, и предаша его Понтийскому Пилату и Гемону. Тогда, видев Иуда, предав его, яко осудиша его, раскаялся, возвратить 30 сребреники архиереям и старцам глаголя, сореши их, предав кровь неповинную. Они же решат, что из нам ты узреши, и поверь сребреники в церкви, одиди, отшед, удавися. Архиереи же, приемши сребреники, реша, недостойно изложить их в корвану, понеже цена крови есть. Совет же, сотворши, купише имя и село скудельниче погребения странных. Тем же наречется село то село крови до сего дня. Тогда сбыться реченное Иеремием, пророком глаголющим, и прияша 30 сребреник цену цененного его же цениша от сынов Израилев. И даша я на селе скудельниче, яко же сказал мне Господь. Иисус же ста пред Егемоном, и вопроси его, Егемон глаголя, ты ли еси царь иудейский? Иисус же рече ему, ты глаголишь. Их да нань глаголал архиереи старцы, ничего же от веща ваше. Тогда глагола ему Пилат, не слышишь ли, колико на тебя свидетельствуют, и не отвечай ему ни к единому глаголу, як удивитесь Егемону зело. На всяк же праздник, обычай бе Егемону отпущать единого народу связано, его же хотяху, и мяху же тогда связано нарочито глаголем Авараву. Собранным же им, рече им Пилат, кого хочете от бою отпущу вам, Вараву ли, или Иисуса глаголемого Христа, видишь обо яко зависти ради предаша его, сидящую же ему на судище, посла к нему жена его глаголющая, ничто же тебе и праведнику тому много бы пострадах днесь, во сне его ради. Архиереи же и старцы наустиша народы, да и спросят Вараву, Иисуса же погубят. Отвещав же Егемон рече им, кого хочете от бою отпущу вам, они же реша Вараву.
Глагола им Пилат, что убосотворю Иисусу глаголемому Христу, глаголоша ему все, да распят будет. И гемон же рече, кое убо зло сотвори, они же из лихого пияху глаголюще, да пропят будет. Видев же Пилат, яко ничто же успевает, но паче молва бывает, прием воду, умы руце пред народом глаголя, не повинен есть от крови праведного сего, вы узрите. И отвещавши все люди реша кровь его на нас и на чадик наших, тогда отпусти им, Вараву Иисуса же бию, предаде им, да его пропнут. Тогда воины и гемоновы, приемши Иисуса на судище, собраша на все множество воин, и совлекши его, одеша его хламидую червленную, и сплетши венец от терния, возложиша на главу его и трость, десницу его, и поклоншися на колено пред ним, ругахуся ему глаголюще, радуйся, царю иудейский. И плюнувши нань, прияша трость, и бияху по главе его. И когда поругашися ему, совлекоша с него багряницу, и облекоша его в ризы его, и ведоша его на пропятие. Исходящий же обретоша человека Киринейска, именем Симона и сему задеша понести крест его. И пришедшее на место, нарицаемую Голгофа, еже есть глаголемо, кранево место, Даша ему пите оцет желчу, смешано и в кужне хотящий питы, распеншие же его, разделиша ризы его, верши жребия, и сидящий стрижаху его ту, и возложиша вверху главу его, вину его написано, сей есть Иисус, царь иудейский. Тогда распяша с ними два разбойника, единого одесну, единого ушую. Мимоходящие же хуляку его, покивающие главами своими, глаголюще, разореет церковь треми деньми созидая, спасеся сам, аще Сын Еси Божий сниде со креста, також и архиерей, ругашися с книжники и старцы, и фарисеи глаголюху, иные спасе, себе ли не может спасти, аще царь Израиль есть, да снидет ныне со креста и веруем в Него, упова на Бога, да избавит ныне его, аще хочет ему рече бы, яко Божий есть Сын. Тогда же и разбойника распятая с ними поношаста ему, от 6 же часа тьма быть по всей земле до часа 9, о 9 же часе возопи Иисус гласом велим глаголя, или массово хвани, еже есть Боже мой, скую месть оставил. Нецы же от ту стоящих, слышавших глаголаху, яку Илью глашает сей. И обитех един от них и прием губу, исполнив же оста и вонзе на трость напояши его. Прочие же глаголаху оставит, да видим, аще придет Илья спасти его. Иисус же паки возопи гласом велим и спусти дух. Если завеса церковная раздрася на двое, с вышнего края до нижнего, и земля потрясеся, и камень распадеся, и гробы подверзошася, и много телесе усопших святых воссташа, ише из гробов
по воскресении Его внедоша во святый град, явившийся мнозе. Сотник же, и же с ним стригущий Иисуса, видевший трус и бывшая, убояшася зело глаголюще, воистину Божий Сын весей. Як уже ту и жены, многие издалече зрящие же и доша по Иисусе от Галилеи, служащие Ему. В них же бе Мария Магдалина и Мария Яковля, и Иоси мати, и мати сынов Заедеевых. Слава Дулу, терпінню Твоєму, Господи, Господи. Стопи моє направи по сходисі Твоєму, и да не обладает мною всякое беззаконие. Избави меня от клеветы человеческой, и сохраню заповеди Твоя. Лице Твое просвети на раба Твои, научи меня оправданием Твоим. Да исполнится уста мои хваления Твоего, Господи, якуда воспою славу Твою весь день великолепие Твое. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и пресно во веки веков. Аминь. Пресвятая Тройца, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, владыко, прости беззаконие наше. Святый посети, исцели немощи наши, імені Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и пресно во веки веков. Аминь. Отче наш, же еси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствие Твоє, да будет воля Твоя, яко на небесі и на землі. Хліб наш насущний даш нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не введи нас в свои искушения, но избави нас от лукавого. Ибо Твое царство, и сила, и слава Отца, и Сына, и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Нас ради розп'ятого прийдіте всі воспоїм того, бо віді Марія на древі глаголаше, а ще розп'яття терпиш, і ти єси син і Бог мой. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. И же на всякое время и на всякий час на небесі и на землі поклоняємо і славимо і Христе Боже. Долотерпеливим, милостивим, благоутробний, и же праведний, любляй, рішний, милуй. И же вся зовийко спасення, обіщання, ради будущих благ, сам Господи. Прийми наших честей молитви і справи живот наш заповідям Твоїм. Душі нашої святи, тілеса очисти, помишлення і справи мислі очисти. І збави нас от всякої скорби, зло, болезні, ради нас святими Твоїми ангели. Да ополченням їх соблюдаємо, наставляємо достойним соєдинення і віри. І в разом неприступної Твоєї слави, яко благословене сило віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Чеснішою Херувим, і славнішою без сравнення Серафим, без істління Богословородшою, сущою Богородицю Тя величаєм, іменем Господнім високопреосвященніший, владико благослови. Боже, ущедренный, благослови, просвети лице Твое на ней, помилуй. Амінь. Христе, світа істини, просвіщаю, освящаю всякого чоловіка, грядущого в мир, да знаменається на нас від лица Твого, давним узрем світ неприступний, і справи стопи наших ділені у заповіді Твоїх молитвами причистої Твоєї Матері і всіх Твоїх святих. Амінь. Прийдіте, поклонімося цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося і припадемо Христу, цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімося і припадемо самому Христу, цареві й Богу нашому. Суди, Господи, обидящий меня, побори борющий меня, прими оружие и щит, и восстане в помощь мою.
і суне меч, і заключи супротив гонящих меня, рцы души моей, спасение Твоє, аз єсть. Да постыдятся и посрамятся ищущие душу мою, да возвратятся спять и постыдятся с мыслящими злая. Да будут, яко прах пред лицем вітра, и ангел Господень оскорбляє їх, да будет путь їх тьма и полсук, и ангел Господень поганяє їх. Яко туне с крышами палубу сіті своє, в сує поносиша душі моєї. Да прийде йому сій, уже на візі лови твої, уже скрида обійме її, і всіть да впаде в ньому. Душа же моя возрадується, о Господі, возвеселиться о спасенні Його. Вся кості моя рекут, Господи, Господи, хто подобен Тобі, збавляє нижче із руки кріпших Його, і нижче і у Бога, от розхищаючих Його. Восставши на меня свидетели неправедні, я же навидя его прошах у меня. Воздашами лукавое возблагая бесчадие души моей, аж же внегда они стужахами облачахся во вретище, смирях постом душу мою, и молитва моя в недру моє возвратиться, яко ближньому, яко брату нашому, так угождах, яко плаче, сітує, так осмиряхся, и на меня возвеселишися, и собрашися на меня рано, и не познах. Розділишися і не умилишися, і скусиша мене, подражниша мене подражнением, поскрежеташа на мне зубы своими, Господи, когда узреши, устрой душу мою от злодійства їх і от лев єдинородную мою, і сповімся Тобі в церкві мнозі, в людях тяжцях восхвалю Тя, да не возрадуються мені враждуючим і неправедно ненавидящим меня туни, помизаючи очима, яко мне убомирная глаголаху, и на гнев лести помышляху. Расшириша на мне уста своя, риша, благо же, видиша очи наши. Виделися, Господи, да не примолчише, Господи, не вступи от мене. Восстане, Господи, вон ми суду моєму, Боже мой, Господи мой, напрю мою. Суди ми, Господи, по правді Твоїй, Господи, Боже мой, да не возрадуються у мені. Да не рекут в серцях своїх, благо же душі нашої, ніже да рекут пожрохом Його, да постидяться, посрамляться вкупі, радуючися злом моїм, да облекуться в студ і срам велеречуючи на меня, да возрадуються, возвеселяться хотящие правди моєї, да рекут вину, да возвеличиться Господь хотящие мира рабу Його, язик мой поучиться правді Твоєї, весь день хвалі Твоєї. Боже, хвали моя, не примовчи уста моя, яко уста грішнича і уста істивого на меня отверзошися, глаголаша на меня язиком істинним, і словеси ненависними обидоша меня, і брашися со мною туне, місто еже любити меня, оболгах меня, аже молякся, і положиша на меня злая заблагая, і ненависть за возлюблення моє поставено него грішника, і диявол достане до десною його. Негда судитися йому, да ізиде досужден, і молитва його, да буде гріх, да будуть дні його малі, які єпископство його, да не прийме він, да будуть синові його сірі, жена його вдова, движущіся, да приселяться синові його, і його спросять, да ізгнані будуть із домов своїх, да взищать за йому давиться, і лика судь його, і да восхитять чужді труди його, да не будуть йому заступника, ніже да буде ущедряє сироти його, да будуть чади його погублені в роді єдином, да потребиться ім'я його, да воспом'янеться беззаконня отець його пред Господом, і гріх матері його, да не очиститься, да будуть пред Господом винові, да потребиться у землі пам'ять їх, понижене пом'яну сотворити милозі, погна чоловіка нижче і у Бога, і умилена серцем умертвити, і возлюби клятву, і приїде йому, і не восхоті благословення, і удалиться од него, і облечеся в клятву, яко в ризу, і в ніде Яково, дав во утробу його, і яко єлей в кості його, да буде йому, яко риза в нюже облачиться, і яко пояс їм же вино упоясується. Сіє діло оболгаючих дня у Господа, і глаголющих лукавая на душу мою. І ти, Господи, Господи, сотвори со мною імені ради Твоєго, яко блага милость Твоя. І збави мене, яко нижчий убог єзясм, і серце моє смятеся внутрі мене, яко сінів негда уклонитися їй, от'якся, стрясохся, яко прузі, коліна моя із немогоста, от поста і плоть моя, і змінися, єлея ради, і я збих поношення їм, відіша мене, поки ваша главами своїми, помози мені, Господи, Боже мой, спаси мене по милості Твоєї,
і да розумієте, як рука Твоя сія, і Ти, Господи, сотворила сію. Проклянуті, Ти благословиш і восстающие на меня, да постыдятся, раб же Твой возвеселиться, да облекутся, оболгающие меня в срамоту и одеждуются, як одеждою студом своим. Исповимся Господові, зело усти моїми, і посреди многих восхвалю Його, яко представ десною у Бога, еже спасти от гонящих душу мою. Помилуй меня, Боже, по великій милості Твоєї, по множеству щедро Твоєго, чисти беззаконие моє, наипаче у меня беззаконие моє, от греха моего очисти меня, яко беззаконие моє, знаю гріх мой предо мною і вину. Тобі єдиному соріших і лукавий пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во слові всіх Твоїх і побідиш в них да судити Ти. Себо в беззаконні їх зачад єсть і во грісіх родим я мати моя. Себо істину возлюбилися безвісна, і тайна я премудрості Твоєї я явил ми єси. Окрупиши мене і сопом, і очищися, омиши мене, і паче снігу вбелюся. Слуху моєму даси радості, веселія, возрадуються кості смиренные. Отврати лице Твоє от гріх моїх, і вся беззаконня моя очисти. Серце чисто созижди во мені, Божий, дух правок новив у утробі моєї. Не отвержи мене от лица Твоєго, і духа Твоєго святого не отими от мене. Воздаш мені радость спасення Твоє, духом владичним утвердення. Научу беззаконные путем Твоим нечестиво, як Тобі обратяться. Избав меня от кровей, Боже, Боже, спасение моего, возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, усни мои отверзишь, и уста моя возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотілись і жертви, дал бы хуба всесожження, не благоволиши. Жертва Богу, дух сокрушен, серце сокрушенно и смиренно, Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволенням Твоїм Сіона, і да созиждуться стіни Єрусалимські. Тогда благоволишь и жертву правды возношения всесожигаемая, тогда возложат на алтарь Твои тельцы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу. Господи, осуди шаття Іудеї на смерть, жизни всіх, і же черное море, же злом пришедшие, на кресті Тя пригвоздиша, і же от камені медсавшие, желчь Тобі принесоша, но волею претерпілися, да нас свободиши от работи вражия, Христе Боже, слава Тобі, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Богородице, Ти є село за істиною, возрастивши нам плод живота, Тобі молимся, молися, владичице, со святими апостоли, помилувати душі наша. Глаголи моє внуши, Господи, розумій звання моє, страха ради іудейського, друг Твої, ближній пет, отвершиться Тебе, Господи, і ридає серце вопіяши, слез моїх не примовчи, рєх бо сохранити, віру щедрий і не сохранив, і наше покаяння також не прийми, і помилуй нас, вон ми гласу молення моєго, прежде чесного Твоего креста, воином ругающимся Тебе, Господи, умное воинство дивляхуся, обложился бы еси венцем поругання землю, живописавий цвіти, багряницею поругання одіялся еси, облаки одівай, твердь таковим бо смотренням, разумійся Твоє благоутробіє, Христе, велія Твоя милость, слава Тобі. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Ликом на кресиці вопіялися, Господи, за кое діло хощищення розп'яти іудеї, яко розслаблений я ваше стягнув, за немертвеці аки от сна восставих, кровоточивою і зцілих хананею помилувах, за кое діло хощищення убити іудеї, ногу зрішив негоже нині прободаєте Христа беззаконієм. І мудрость. Руки мила з четвертий, яко ас на рани готов, і болезнь моя предо мною єсть вину. Яко ас на рани готов, і болезнь моя предо мною вину. І болезнь моя предо мною вину. Господи, да не яростю Твоєю обличиши мене, ніже гнівом Твоїм накажеш мене. Яко ас на рани готов, і болезнь моя предо мною вину. І болезнь моя предо мною вину.
як оас на рани готов, і болезнь моя предо мною вину. Премудрость. Пророчество Исаия на чтение. Вон мем. Господь дает мне язык научения, еже разуміти, егда подобает речи слово, положи мне утро, приложи ему ухо, еже слышати, и наказание Господне утверзає душі мої, аже не противлюся, ні противоглаголю, плещи моє вдах на рани, і леніти мої на заушення, лица же моєго не отрати от студа запліваний, і Господь помощник мій, бись цього ради не усрамихся, но положи лице своє, яко твердий камінь, і розумій, яко не постиждуся, за не приближається, оправдаю мене, хто пряйся со мною, да супротивостанет мені купно, і хто судяйся со мною, да приближиться ко мне. Се Господь поможет мені, хто злобить мене. Се всі ви, яко риза, обітшаєте, яко моліє, изъяствы, кто у вас бояйся Господа, да послушает гласа отрука Его, хотящие во тьме, и не зім світа, надійтеся на ім'я Господнє, і утвердитеся у Бозі. Се всі ви оні роззижаєте і укріпляєте пламень, ходите світом огня вашого і пламенем Його же розжигосте. Мене ради биша сія вам і в печалі успнете. Премудрость. К римлянам посланию святого апостола Павла чтение. Вон мем. Братья, Христос сущим нам немощним, по времени за нечестивих умре, як два бо за праведника, хто умре, благого бо неглі, хто і дерзне думряти, составляй же слово любов в нас Бог, яко ще грішником сущим нам Христос за не умре, много же уго паче оправдані, бивши нині крові Його, спасемся їм од гніва, а ще бо в разі бивши, примирихомся Богу смертію Сина Його, множе є паче примирившися, спасемся в животі Його. Мирте І чтущему. Духові Твоєму. Премудрость проси, услышим Святое Евангелие, мир всем. І Духові Твоєму. От Марка, Святое Евангелие чтение. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Вон мем. Во время оно войны ведоша Иисуса внутрь двора, и же есть притор, и созваша суспиру, и увлекоша его предпряду, возложиша на них восплеший тернов венец, и начаша целовать его и глаголоты, радуйся, царю иудейский, и бияху его по главе тростью, и плюваху на него, и пригибающий колено поклоняхуся ему, и когда поругашуся ему, совлекоша с него предпряду, и влекоша его в ризы своя, и изведоша его, да пропнут его, и задержа мимоходящего некоему Симону Киринею, грядущую с села отцу Александрову и Руфову, да возьмет крест его, и приведоша его Голгофу місто, и же есть сказуемое лобное місто, и даяху ему пите, и смири смену вино, он же неприят, и распинши его разделиша риза его, метащий жребий от них, то, что возьмет, бежече с третий распяша его, ибо написание вины его написано, царь иудейск, и с ним распяша два разбойника едино, одесну единошу его, и сбысти писание еже глаголет, и со беззаконными вменися, и мимоходящие хуляху его, покивающие главами своими, глаголище, Уа разоряй церковь, тремедями созидаяй, спасися сами, сниди со Христа. Так каждый архиерей, ругашуся друг у другу с книжники глаголаху, и не спасе себе ли, не может спасти. Христос, Царь Израилев, да снидет ныне со Христа,
да видим и веруем Ему, и распятые с Ним понашаста Ему. Быше же часу 6 тьма бысть по всей земли до часа 9. Час же 9 возопи Иисус гласом велим глаголя: Элои, Элои, лема савахвани. Еже ей сказал ему: Боже мой, почто мя оставил си? И несет предстоящих, слышавших глаголаху, селию гласит. Тех же единый напоив, но губу оста его зложь на трость, напояши его глаголя. Оставите да видим, аще придет Илья, снятие его. Иисус же пусть глаз велише, и зависа церковная раздрася на двое свыше до низу. Видишь же сотник, стояй прямо ему, яко таково запевише, рече: воистину человек сей Сын Божий. Бях уже и жены издалече зряша, ниже би Мария Магдалина и Мария Иакова, Малагу Иосии, мати Соломия, и же их добе в Галилеи, хождаху по нем и служаху ему, и немногие, я же взе душа с ним во Иерусалим. Слава долготерпению Твоему, Господи, Господи. Господь Бог благословен, благословен Господь день не поспішить нам Бог спасення наших, Бог наш Бог спасати. Святий Божий, святий кріпкий, святий безсмертний. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно і во віки віков. Амінь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, владыко, прости беззаконие наше. Святый, посети исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, же еси на небеси, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не веди нас в свое искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство и сила и слава, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно во веки веков. Аминь. Нас ради распятого, придите все, Господи, того молите Мария на древе, и глаголаше, аще распятие терпише, Ты еси Сын и Бог мой. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. И же на всякое время и на всякий час, но на весі і на землі поклоняємо і славимо і Христе Боже. Долотерпеливо, милостивно, благоутробний, же праведний, любляй, грішний, омилуй, і же вся зовико спасення, обіщання ради будущих благ. Сам, Господи, прийми і наші в честі і молитви, і справи живот наш заповідям Твоїм. Душі наші освяти, тілеса очисти, помишлення і справи мислі очисти. І збави нас від всякої скорби, зло, болезні, і огради нас святими Твоїми ангели. Да ополченням їх соблюдаємо, наставляємо достигнем соєдинення віри. І в разум неприступної Твоєї слави, яко благословене сего віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Чеснішою Херувим, і славнішою, без сравнення Серафим, без істління Богословородшою, сущою Богородицю Тя величаєм, іменем Господнім високопреосвященніший, владико благословим. Боже, ущедрений, благословенный, просвети лице Твое на ныне, помилуй ны. Амінь. Владико Боже, Отче, Вседержителю, Господи, Сина Єдинородного Ісуса Христа і Святий Душе, єдине Божество, єдина сила, помилуй мене грішного, і ми живі си судьбами, спасіння недостойного раба Твоєго, яко благословений си во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімося цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося і припадемо Христу, цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімося і припадемо самому Христу, цареві Богу нашому. Боже, во ім'я Твоє спаси мене в силі Твоїй судимі. Боже, услыши молитву мою, внуши глаголи уст моїх. Яко чужді його сташа на мене крепце, і взискаша душу мою, не предложиша Бога пред собою. Себо Бог помагає мені, Господь, заступник душі моєї, тратить зла і врагом моїм, істиною Твоєю потреби їх. Волею пожру Тебе і сповімся імені Твоєму, Господи, яко благо, яко от всякої печалі, збав мене, і сина враги моє, озре око моє. Ізми мене, Господи, от чоловіка лукавого, від мужа неправедного, і збави мене. І же помислиша неправду в серце весь день у полчах у брані, і зостріше язик свій, яко зміїний яд, а спідов под уснами їх. Сохрани мене, Господи, із руки грішничі, от чоловік неправедних, ізми мене. І же помислиша зап'яти стопи моя, скриша гордії, сеть мій, уже прип'яше сіть ногами моїма. Пристезі соблазне положиша мій ріх, Господи, Бог мої сіти, внуши, Господи, глас молення моєго. Господи, Господи, силу спасення моєго, осінили си над главою моєю в день брані. Не предаш мене, Господи, от желання моєго грішнику. Помислиша на мені, не остави мене, да никогда вознесуться. Глава окружения их, труду стен их покрыть я. Падут на них углія огненные, не зложишь я в страстях і не постоят. Муж язичний не ісправиться на землі, мужа неправедна злая, улов'я твої стління. Познав, яко сотворит Господь суд нищим і містю Богим. Обаче праведні сповідяться імені Твоєму і вселяться праві із лицем Твоїм. Живий помощі вишнього, крові Бога Небесного твориться. Речет Господові, заступник моє, сей прибіжище моє, Бог моє, повай на Него. Яко то избавите от сіті лочі, словесем мятежно, плащма своїми осінити, под крилі його надієшися. Оружием обити тя істина його, не убоїшися от страха ночного, стріли летящие в дні, от вещи во тьмі приходящие, острящие біса полуденного. Паде до страни Твоєї, а тисяча, і тьма одеснує Тебе, к Тобі же не приближиться. Обаче очима Твоїма смотришь, і воздаяння грішников узриши. Яко Ти, Господи, уповання моє в вишньому положилося прибіжище Твоє. Не приїде к Тобі зло, і рано не приближиться тілеси Твоєму. Яко ангелом своїм заповізю Тобі сохранити Тя во всіх путях Твоїх. На руках возьмуть Тя, да никогда приткнеш о камінь ногу Твою. На аспіда й Василіска наступиш, і попереш льва і змія. Яко на мене уповає, збавлю її, покрию її, яко познаю ім'я моє. Воззовет ко мені, услышу його, с ним єсть скорбі, ізму його і прославлю його. Долготою дні ісполню його, явлю йому спасення моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, спасення судило лиси посреди землі, Христе Боже. На кресті причисті руці Твої простеряси, собирає всі язики зовущі, Господи, слава Тобі. І нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Яко не їмо ми дерзновення за премної гріхи наша, Ти же от Тебе родшогося, моли Богородице Діво. Много поможе молення матерні, яко благосердю владики. Не презрій грішних мольби всечиста, яко милостиві спасти мої, же страдати у нас із воливи. Даша всніть мою желчі, в жажду мою напоїша м'я отста. Сія глаголит Господі иудеям, люди мої, що сотворих вам, і лічим вам стужих, сліпців ваша, просвітих, прокажених очистих, мужа суща на одрі справих, люди мої, що сотворих вам,
или что мне воздасти за манну желчь, за воду оцет, за ежи любити м'я, ко Христу м'я пригвоздисте, кому не терплю прочие, призову моя языки, и ті м'я прославят, с Отцем и Духом яс им дарую живот вечный. Спаси меня, Боже, яко мне доша води до душі моєї, законоположниці Ізраїлевої, іудеї, фарисеї, лик апостольський вопієт к вам. Се храм Його же ви разористе, се агнець Його же ви розп'ясте, і гробу предасте, но властію своєю воскресе. Не льстітеся, іудеї, той бо єсть і же в морі спаси, і в пустині питавий, той єсть живот, і світ, і мир мирові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, христоносні люди, і видим, що совіщає Іудея предатель, со священники беззаконними, да спаса нашого днесь повинна смерті безсмертного слова сотвориша, і Пілату предавши на місці лобнім розп'яша, і сія страждав оп'яше, спас наш глаголя, остави їм отче гріх сей, да розуміють язиці із мертвих моє воскресення. И мудрость вон мне. Прокимен глас четвертий, Господи, Господь наш, яко чудно ім'я Твоє по всей землі. Господи, Господь наш, яко чудно ім'я Твоє по всей землі. Яко чудно ім'я Твоє по всей землі. Яко взяться великолепіє Твоє превише небес. Господи, Господь наш, яко чудно ім'я Твоє по всей землі. Яко чудно ім'я Твоє по всей землі. Господи, Господь наш, яко чудно ім'я Твоє по всей землі. И мудрость Пророчество Ісаї на чтение. вон мне. Так оглаголит Господь, се уразуміет отрок мой, вознесеться і прославиться зіло, яко же ужаснуться от тобі мнозі, так обеславиться от чоловік вид Твої, слава Твоя от сынов человеческих, так увидяться язиці мнозі о нем і загряде царя уста своя, яко им же не возвестися о нем узрят, і еже не слышаша уразуміют. Господи, кто вірова слуху нашому, і мишця Господня кому открися, возвестихом, яко отроча пред ним, яко корінь землі жаждущий, ність вида йому, ніже слави, і видихом його, і на ім'яше видані доброти, но вид його безчестен, умален, паче всіх синов чоловіческих, чоловік в язві сий, і веде, і терпіти болезнь, якого брати, отвратися лице його, безчесно бись і не вмінися. Сей гріхи наша носить, і о нас болезнює, і ми умінихом його бити в труді, і в язві от Бога, і в озлобленні. Той же язвен бись за гріхи наші, і мучен бись за беззаконня наша, наказання мира нашого на нем, язвою його ми ісцілихом. Всі, яко овці заблудихом, чоловік от путі свого заблуди, Господь предаде його пред гріх ради наших. І той за неозлоблен бись не отверзає уст своїх, яко овча на заколення ведеся, і яко агнець пред стригущим його безгласен, так он не отверзає уст своїх. Во смиренні його суд його взяться, родже його, хто ісповість, яко вземляться от землі живот його, ради беззаконня людей моїх ведеся на смерть. І дам лукавая в місто погребення його, і богатия в місто смерті його, яко беззаконня не сотвори, ніже обретися лесть во устях його. І Господь хоче дочистити його от язви, а ще дасться о грісі. Душа ваша узрить сім'я довгоживотное, і хоче Господь рукою своєю от'яти болезнь от душі його, явити йому світ і создати разумом, оправдати праведного, благослужаща многими гріхи їх той понесе, сього ради той наслідить многих і кріпких розділить користі, за непридана бись на смерть душа його, і со беззаконними вмінися, і той гріхи многих вознесе, і за беззаконня їх предан бись. Возвеселися неплоди, не рождаюче, возгласи возопі,
не чрево болевшая, яко много чада пустые паче, нежели имущая мужа. Премудрость. Ко евреям послание святого апостола Павла чтение. Онме. Братья, святя и освящаемые от єдиного всі, я же ради вини не стидиться братію, нарицати їх глаголя, возвещу ім'я Твоє, братії моє, і посреди церкви воспоютя, і паки аз буду надіяся нань, і паки се аз і діти, я же ми дал єсть Бог, понеже оба діти приобщишися плоті і крові, той преіскренне приобщися тех же, да смерті упразнит имущего державу смерті, сирич диявола, і збавить сих єлиці страхом смерті, через все житіє повинні без роботі. Не от ангел убо, когда приемлет, но от сімені Авраамова приемлет, отнюдь уже должен би по всему подобитися, братіє, да милостив буде і вірен первосвященник в тих яже к Богу, воеже очистити гріхи людські, нем же бо пострада сам іскушен був, може іскушаємим помощи. Премудрость прости, услышим Святого Євангелія, мир І всім. Духові Твоєму. От Луки Святого Євангелія чтеніє. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Вон мемен. Во время оно, видяхуся Ісусом іних двох злодіїв з ним убити, єгда прийшли на місто нарицаємо Лобноє, то й розп'яли його і злодія, єдного одесною, другого шуєю. Ісус же глаголаше: Отче, отпусти їм, бо не знають, що творять. Розділяючи різи його, метах у жребія, і стояху люди зряще, ругахуся же, і князі з ними глаголюще, іних спасав, най спасете себе, а що то є Христос Божий, ізбраний. Ругахуся ж мої воїни, приступаючи. І глаголоху, яко ти цар іудейський, то спаси себе і нас, спасися сам. Було вже написано одними письменами еллінськими, римськими і єврейськими. Це є цар іудейський. Один же з оповішених злодіїв хулив його глаголя: а що ти Христос, спаси себе і нас. Отвічав же другий, запрещає йому глаголя: не боїшся Бога, яко в том осуждений си. Ми бо правду достойне по ділам нашим восприймаємо. Сей же не єдиного зла сотворив, і глаголоше Ісусові: пом'яни мя, Господи, єгда прийдеш во царстві єси. Рече йому Ісус: амінь, глаголю Тебі, днесь бо со мною будеш і в раї. Слава долу терпінню Твоєму, Господи, Господи. Господи, усніми Твоїм устами опять хвалу Твою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос посреди нас. Страстна п'ятниця, чтення Євангелії відкриває перед нами картину, як Господь зійшов з небес, родився від Діви Марії, і на фінішові тепер, в Страсній Седмиці, приносить себе в жертву за нас. Сьогодні ми видимо, як Ісуса знімають із креста і полагають в плащаницю. Саме іменно цей момент євангельський дав основання древній традиції
приходити до плащаниці Ісуса, щоб кожен християнин, котрий хоче бути учасником Пасхи, прийшов і став і глибоко осознавав, що происходить, що произошло, чому і за що Господь лежить нині в гробі, і почому іменно такий путь Господь і збрав. Скоріше, як пише апостол Павел, іного путі не було, як юродством проповіді спасти мір. Не було іного пуття подійти до серця, до сознання людей, як через особий подвиг, який совершив Ісус, взявши наше тіло, заражене гріхом, і ісцелив його. Лежав у гробі, як мертвий, но на третій день воскресне з новим тілом, котре вже не буде підтверджено ні часові, ні пространству. Господь буде являтися по воскресенні в будь-якому місці. На сьогодні ми будемо стояти у плащаниці, обично в Закарпатті виносять плащаницю в 3 години після обіду. І саме у плащаниці є можливість почувствувати оту радость, коли Господь дарує нам почувствувати всім Його велику любов до нас. Коли Його вели на проп'яття, жінки плакали єрусалимські, видя безобразие, беззаконие тогдашніх властей. Но Ісус, сам ідя на страдання, тут же з любов'ю обернувся до жінок, сказав: Єрусалимляне, жінки, не плачте за мене, плачте за себе і за дітей своїх. Чому так важливо плакати нам за себе і за дітей своїх? Бо то же саме є кожного з нас, як Ісус поніс свій крест, і кожному з нас Бог определив свій крест. Но одно із обставин у кресті нашому є плач. Скільки раз ми плачемо, страдаємо, терпимо, цей світ немилосердний не терпить видіти світлость християн, як сьогодні празднуємо Євстрафія, котрого суботник розп'яв на кресті, на Пасху, сміявся з нього, а потім сам пострадав, бо не є ні одної особи в світі, котра підняла руку проти християнина або переслідує його за віру Христову, щоб осталася ненаказана. Бог дарує нам у плащаниці увидіти силу небесну. І сатана не до кінця розумів, чому Господь іде на кресну жертву. Лиш тоді, коли Ісус був розп'ятий на кресті, то сонце померкло, і завіса церковна у алтарьові роздралася надвоє, то єсть, указавши, що конець завершення Старого Завіту, все, що готовилося в Старому Завіті, завершило своє битіє, і починається нова історія Нового Завіта. І тоді многі, котрі переслідували Ісуса, як нині читаємо Євангелії, кричали: других спасав, а себе не може спасти, зійди з креста, ми в тебе повіруємо. Або розбойники кричали: спаси себе і нас, а ти ліси Син Божий. Но тот безумний казав, а от котрий з правого боку розбойник казав: не ганьбишся, не бойся Бога, ми б розбойники, нас судять за наш злочин, а сей Ісус, а ні одного гріха не сотворив. І той же обернувся розбойник, осознаває і свій злочин, і терпя за свій злочин. В місті з тим разом обернувся до Ісуса і сказав:
пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царствіє своє. І яка відповідь? Часто відповідь ця прямо ошеломляюча. Амінь, глаголю тобі, каже Ісус, не завтра, не післязавтра, а днесь, уже днесь будеш со мною в раї. Боже, яка велика милость Господня. Один розбойник хулить Ісуса, другий проявив унікальну віру. Так і ми в многих молитвах ранніх і вечірніх споминаємо, коли кажемо, як Ісус казав розпинаючим Його і казав другим своїм близьким, котрі виділи, що творять з Ним. Боже, прости їм, бо не розуміють, що творять. І ця фраза актуальна і нині в Україні. Ми теж кажемо, оскільки нині людей є, котрі переслідують церкву, прямо, явно не розуміють, що творять. Може, хваляться комусь, може, десь вони чимось оправдані або грошами заплачені, але що вони творять, явно не розуміють. Боже, подаруй нам, щоб Страсна П'ятниця була п'ятницею молитви, покаяння і, стоя у плащаниці, наповнитися і скорби, як казав Господь, но скорбь буде на радость, бо ми добре знаємо о Воскресенні Ісуса в третій день. Боже Мати, благослови наших людей по цілому світу, котрі чекаються Твої Пасхи не по якомусь іншому календарю, а по нашому юліанському, православному, вічно молодому календарю богослужбовому, єрусалимському. Іменно по цьому календарю Господь на Пасху благословляє нас своїми благословеннями, а одно із них – явлення благодатного огня. І ми віруємо, що до тих пір, поки буде сходити благодатний огонь, Господь буде з нами, завжди показує, де є істинна віра, де є істинна Пасха, де є істинний юліанський богослужбовий календар, бо не буває в духовному світі ніч випадкового, случайного. Все к месту во спасенні. Якщо час людей вже звершила свою Пасху, мають право по їхній вірі, по їхньому календарю, ото добре, но наші предки 1150 років у Закарпатті, наші історичні карпатські русини, коли прийняли юліанський календар з часів Кирила і Мефодія, уже його ніколи не міняли. Причому удивительно, за 1000 років навіть Австро-Мадярщина не дерзала міняти цей календар у православних і на той час у греко-католиків. Но нині этот календар тільки бережуть православні. Господи, приносимо Тобі велику Страсну П'ятницю, благодарення Богу за ісповедання своє і за ісповедання нашого народу, що не взагалі ніякі погрози або моралі, які нам читають. Ми нині діти Божі, діти вірної, православної, канонічної, спасаючої церкви, де предстоятелі в Україні, блаженніший митрополит Онуфрій, но у вічності віруємо. Наш подвиг, наше ісповідання буде підставою для спасіння у вічності у Христі Ісусі. Амінь. Христос посреди нас. Скоро да предварят мне щедроты Твоя, Господи, яко обнищахом зело, помози нам, Боже, спаси наш, слава ради имени Твоего, Господи, избави нас, и очисти грехи наши, имени ради Твоего. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас,
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наша. Святий посіти, зціли немощі наше, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, і же єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі, і на землі. Хліб наш насущний даш нам днес, і остави нам долги наші, як уже і ми оставляємо должником нашим. І не введи на свої скушення, но і збави нас від лукавого. І яко Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і присно во віки віков. Амінь. Нас ради розп'ятого прийдіте всі воспоїм, того, бо віді Марія на древі і глаголаше, а ще розп'яття терпиш, і ти єси син, і Бог мой. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І же на всякое время, і на всякий час, на небесі, і на землі поклоняємо і славимо, і Христе Боже. Довготерпеливе, многомилостиве, многоблагоутробне, і же праведне, і любя, і грішне, і милуя, і же вся зовийко спасення, обіщання ради будущих благ. Сам, Господи, прийми наші в часі молитви, і справи живот наш заповідям Твоїм. Душі наші освяти, тілеса очисти, помишлення і справи мислі очисти, і збави нас от всякої скорби, зло болезней, огради нас святими Твоїми ангели, да ополченням їх соблюдаємо, наставляємо, достигнем соєдинення віри, і в разум неприступної Твоєї слави, яко благословене си во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без ізління Богословородшою, сущою Богородицю Тя величаєм, іменем Господнім високопреосвященніший, владико благослови. Боже, ущедрений, благословенный, просвети лице Твое над нами, помилуй Ты. Амінь. Божий Господи, сили всеє Тварі судителю, і же за милосердя безприкладної милості Твоєї єдинородного Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, неспославий на спасення рода нашого, і чесним Його крестом рукописання гріх наших розтерзав, і побідив і тім начала і власті тьми. Сам, владико, чоловіколюбче, прийми і нас грішних, благодарственної сіє молебної молитви, і збави нас від всякого всеубительного і мрачного пригрішення, і всіх озлобити нас іщущих, видимих і невидимих враг. Пригвозди страху Твоєму плоті наша, і не уклони сердець наших, словесалі, помишлення, лукавствія, но любов'ю Твоєю язви душі наша, да Тобі всегда взираючи. І єже от Тебе світом наставляємо, Тебе неприступного і пресносущного зряще світа, непрестанної Тобі сповідання, благодарення посилаєм, безначальному Отцу Соєдинородним Твоїм Сином, Всесвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадем Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадем самому Христу, Цареві й Богу нашому. Спасення Боже, яко мені душу водить в душі моєї, а глибок ті мені, глубини ність постояння, прийдок у глубини морські, й буря потопи м'я. Утрудихся зової, змовче гортань мої, ще зостав очі мої, од єжі уповатимі на Бога моєго. Умножишися, паче влас голови моєї, ненавидящі м'я ту, не укріпишися в разі моє, і згонящі м'я неправедно, я же не восхищах, тогда не воздаях. Боже, Ти увиділи си безуміє моє і пригрішення моя, от Тебе не утаїшися, да не постидяться умні терпящі Тебе, Господи, Господи сил, ніже да посрамляться умніщущі Тебе, Боже Ізраїлев.
Яко тебе ради претерпіх поношення, покри срамота лице моє, чужд бих братії моєї, странен синовом матері моєя, яко ревность дому твоєго, снідання і поношення, поносящих ти нападуша на меня, і покрих постом душу мою, і бысь поношення мені, і положих одіяння мені в ретище, і бих їм притчу. О мне глумляхуся, сидящие во вратиге, о мне пояху пьющие вино, аж же молитвою моєю к Тебе, Боже, врем'я благоволения, Боже, во множестве милости Твоей я услыши меня во истине спасения Твоего. Спаси меня от брения, да не углебну, да избавлюся от ненавидящих меня и от глубоких вод, да не потопит мене буря водная, ніже да пожрет мене глубина, ніже сведет он мне ровеннику своїх. Услыши меня, Господи, яко блага милость Твоя по множеству щедрот Твоих призри на меня. Не отрати лица Твоего, отрока Твоего, яко скорблю, скоро услыши меня. Вон ми души моей избави, и враг моих ради избави меня. Ты бо виси поношение моей, студ моей, срамоту мою пред Тобою, все оскорбляющие меня. Поношение чающее душе моей, страсти, ждах соскорбящего, и не бей утешающих, и не обретох. И даша снеть мою желчь, в жажду мою напоиша меня отста. Да буде трапеза їх пред ними всі, воздаяння в соблазн, да помречаться очі їх, єже не видіти їх, хребет їх виносляться. Пролій на ня гнів Твой і ярость гніва Твоєго, да постигне їх, да буде двор їх пуст і в жилище їх, да не буде живий, за неягожити породили сіті і погнаша, їх болесні яс моїх приложиша. Приложи беззаконие, як беззаконие їх, і да не внидуть правду Твою, да потребяться от книги живих, і з праведними да не напишуться. Нищ і воля і єсть ма спасення Твоє, Боже, да приїмет меня. Восхвалю ім'я Бога моєго з песнею, возвеличу Його хваленіє, і угодно будет Богу паще тельца ю на роги износящие паз ногти. Да в узряд нищие возвеселяться, взыщите Бога, и жива будет душа ваша, яко услышал Боги я Господь, и укованные своя не уничижи. Да восхвалят Его небеса и земля, море, и вся живущая в нем, яко Бог спасет Сиона, и да созиждуться гради иудейские, и вселяться таму, и наследят им. И семья рабов Твоих удержит ей, и любящие имя Твое вселяться в нем. Боже, в помощь мою вон мне, Господи, помощи мне, почися. Да постыдятся и посрамятся, ищущие душу мою, да возвратятся вспять и постыдятся, хотящими злая. Да возвратятся обе, стыдящиеся, глаголющими, благоже. Да возрадуются, возвеселятся у Тебе все ищущие Тебе, Боже, и да глаголют вину. Да возвеличится Господь, любящий спасение Твое, аж женищие зи, Боже, помози мне. Помощник мой, избавитель мой, си Ти, Господи, не закусни. Приклони, Господи, ухо Твое, услыши мне, яко нижив Бог изязм. Сохрани душу мою, яко преподобный, и спаси раба Твоего, Боже мой, уповающего на Тя. Помилуй меня, Господи, яко к Тебе воззову весь день, возвесели душу раба Твоего, яко к Тебе взяв душу мою. Яко Ти, Господи, благ и кроток, и многомилостивый всем призывающим Тя. Внуши, Господи, молитву мою, вон мне глаз умоления моего. День скорби моей я возвах Тебе, яко услышал мне, и сей нись подобен Тебе в Бозі, Господи, и нись по ділом Твоїм. Ці язиці і лики сотворились, і прийду, і поклоняться пред Тобою, Господи, і прославлять ім'я Твоє. Яко велі єсі Ти, творяй чудеса, Ти єсі Бог єдин. Настави меня, Господи, на путь Твій, пойду во істині Твоєї. Да возвеселиться серце моє, боятися імені Твоєго, і сповімся Тобі, Господи, Боже мой, всім серцем моїм, і прославлю ім'я Твоє в вік. Яко милость Твоя велія на мені, збавилась, і душу мою дата преісподнійшого. Боже, законопреступниця, воссташа на мене, і сон державник, взискаша душу мою, не предложиша Тебе пред собою. І Ти, Господи, Боже мой, щедрий і милостивий, довготерпеливий, і многомилостивий і істинний. Призри на меня и помилуй меня, дашь державу Твою, отроку Твоему, и спаси сына рабы Твоей. Сотвори со мною знамение Его благо, и да видят ненавидящие мне и постыдятся. Яко Ты, Господи, помог мне, утешил мне и Сын. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Выйдя разбойник, начальника жизни на кресте висяща, глаголаше, аще не бы Бог был во плоти, и же с нами распнися, не бы солнце лучи своя потаило, ниже бы земля трепещущая тряслася, но вся терпя и помяни меня, Господи, во царствии Твоем, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. И же нас ради рождеся в ділі розп'яття, претерпів благий, і спроверги, і смерті воскресення, вле, яко Бог не презрі, я же создалася рукою Твоєю, яви чоловіколюбіє Твоє милостиве, прийми родшую Тя, Богородицю, молящуюся за них, і спаси наш люди отчаянная. Розділиша ризи моя собі, і одежди моєї меташа жребій, ужас би видіти небесе і землі Творця на кресті висяща, сонце помершеє, день же пак і в ночь приложшися, і землю із гробов воссилающую тілеса мертвих, с ними же поклоняємося Тобі, спаси нас. Даша вснеть мою желчь, и в жажду мою напоиша меня отста, егда на кресті пригоздиша беззаконія Господа слави, воп'яши к ним, чим вас оскорбих или очем прогнівах, прежде мене кто вас избави от скорби, и ныне что мне воздаете, злая заблагая, за стол огнений на крестня пригвоздисте, за облак гроб низко пасте, за манну желчь мне принесосте, за воду оцтом меня напоисте, прочие призову языки, и ті меня прославят, с Отцем и со Святым Духом. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Днесь висит на древі, я же на водах землю повісивий, вінцем от тернія облагається, я же ангелов царь вложною багряницею облачиться, одіває й небо облаки, заушення прият, я же во Йордані свободила я дама, возьми пригвоздися жених церковний, копієм пробудеся син дівия, поклоняємося страстям Твоїм, Христе, поклоняємося страстям Твоїм, Христе, поклоняємося страстям Твоїм, Христе, покажи нам і славное Твоє воскресение. Премудрость вонмем, Прокимела шестий, рече безумен в серце своєм, ність Бог. Рече безумен в серце своєм, ність Бог. Ність творяй благостиню, рече безумен в серце своєм, ність Бог. Рече безумен в серце своєм, ність Бог. премудрость Пророчество Єремії, чтение. вонмем, Господи, скажи мне и уразумею, тогда видях начинание их, аж яко агня незлобивое ведомое, на заколение не разумих, яко на меня помыслиша помысл лукавый глаголище, придите и вложим древо, хліб його, і стребим його от землі живущих, ім'я його, да не пом'янеться к тому. Господь Саваоф, суддя і праведно іспитує серця і утроби, да вижду мщение Твое на них, яко к Тебе открых оправдание мое. Сего ради сия глаголет Господь на муже анафовски, ищущие души мои глаголющие, да не пророчествуеши о имени Господне, аще лежани, умреши в руках наших. Сего ради сия глаголет Господь сил, сеас посіщу на них, юноші їх мечем умруть, і синові їх, і чері їх скончаються гладом, і останка не буде от них, наведу бо злая на живущие в Анафофе, в літо посіщення їх, праведен єси, Господи, яко отвіщаю к Тобі, обаче судьби возглаголю к Тобі, что яко путь нечестивых спіється, угобзишися всі творящие беззаконія, насадилися їх і укоренишися, чада сотвориша і сотвориша плод, близь єси ти уст їх, далече же од утров їх,
И Ты, Господи, разумеешь меня, видел меня, еси, искусил еси серце моє пред Тобою. Собери їх, як овце на заколення, очисти їх в день заколення їх. Доколе плакати имать земля, и трава вся сильная, и сшнет от злоби живущих на ней. Погибоша скоти і птиці, як орекоша, не узрит Бог путей наших. Нозі твої текут и расслабляют тя. Идите, соберитеся, звери сильные, да прийдут снестие. Пастырі мнозі растліша виноград мой, оскверниша часть мою, даша ж часть желаемую мою в пустыню непроходную. Положиша употребление пагуби, яко сия глаголит Господь о всіх сусідях лукавих, прикасающихся наслідію моєму, еже розділих людям моїм Ізраїлю. Сяз історгну їх от землі їх, і дом Іудин ізверну от среди їх, і буде, єгда історгну їх, обрящуся і помилую їх, і вселю їх, кого ж до достояння своєї, кого ж до землю свою. Премудрость. К евреям послание святого апостола Павла чтение. Амин. Братіє, імуще дерзновення входити во святая кров'ю Ісус Христовою, путем новим і живим Його же обновилися нам завісою, сирич плотію своєю, ієрея велика над Домом Божиєм, да приступаем со істинним серцем во ізвіщення віри, окроплені серця от совісті лукавия, і змовені тілеса водою чистою, да держим ісповідання, уповання неуклонної, вірен боєць обіщавий, і да розуміваєм друг друга в поощренні любві і добрих діл, не оставляючи собрання своєго, якоже єсть неким обичай, но друг друга подвизаючи, то лико паче, лико видіти приближаючийся день судний, волею бо согрішаючим нам по приятії разума істинне, к тому грісіх не обрітається жертва, страшно же некоє чаяние суда й огня ревность, поясти хотящего сопротивныя, отверся, кто закона Моисеева без милосердия предвою или 3 свидетелей умирает, коликом ните горшие сподобиться муки, и же Сына Божия поправий, и кров завітною скверну возмнив, ниже очистися, і духа благодаті укоривий, веми борекшого, мені отпщение, аз воздам, глаголит Господь, і пак, і яко судит Господь людям своїм, страшно же єсть спасти в руці Бога живого, і духові Твоєму. Премудрость простим, услышим Святое Евангелие. Мир всем. І духові Твоєму. От Иоанна, Святое Евангелие, чтение. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Он во время оно ведоша Иисуса от Каяфы в притор беже утро, и тени ведоша в притор, да не осквернятся, но да едят Пасху, и жидя Пилат к ним вон и рече, кую речь переносите на человека сего, отвещай реша ему, аще не бы был сей злодей, не быхом предали его тебе. Рече же им Пилат, поймите его вы, и по закону вашему судите ему. Реша же ему иудеи, нам не достоит убить никого же. Да слово Иисуса сбудется, еже рече, знаменуя, кою смертью хотяше умерти. Ниде же паки Пилат в притор и гласи Иисуса, и рече ему, ты ли иси царь иудейский? Отвещай ему Иисус, о себе ли ты сие глаголишь, или не тебе рекоша о мне? Отвеща Пилат, и да аз жидовин есть, род твой и архиерей предаша тя мне.
что еси сотворил, отвещай Иисус, царство мое несть от мира сего, аще от мира сего было бы царство мое, слуги мои убо подвязалися быша, да не предан бы был иудеям, ныне же царство мое несть отсюду. Рече ему Пилат, убо царь ли си ты, отвещай Иисус, ты глаголиши, яко царь аз есть, аз на сие родихся и на сие предох мир, да свидетельствую истину, и всяк, и же есть, от истины послушает гласа моего. Глагола ему Пилат, что есть истина, и сей рек, паки, изыди ко иудеям, и глагола им. Аз не единой вины обретох в нем, есть же обычай вам, да единого вам отпущу на Пасху, хотяще ли убода отпущу вам царя иудейска. Возопише же паки все глаголюще, не сего, но Вараву, беже Варава разбойник. Тогда убо Пилат пояд Иисуса, и би его, и воины, сплетши венец от терния, возложише ему на главу, и ризу багряну облекоша его, и глаголаху, радуйся, царю иудейский, бияху его полонита. Изыди же паки вон Пилат, и глагола им, все избужду его вам вон, да разумейте, яко в нем ни единой вины обретаю. Изыди же вон Иисус, нося терновый венец и багряну ризу, и глагола им, все человек, их даже видишь его архиереи и слуги, возопиша глаголющие. Распни, распни его, глагола им Пилат, поймите его и вы распните, аз бо не обретаю в нем вины. Отвещаше ему иудеи, мы по закону имаме, и по закону нашему должен есть умерти, яко себе Сына Божия сотвори. Их даже слыша Пилат сие слово паче убояся, и в ниде претвор паки и глагола Иисусови, откуда иси ты, Иисус же, ответа не даде ему. Глагола же ему Пилат, мне ли не глаголиши, не весели, яко власть имам распятый тя, или власть имам пустити тя, отвечай Иисус, не имаши власти, не єдиний на мне, аще не бити дано свыше, сего ради предави мя Тебі, болей грех имать, от сего искаше Пилат пустити его, и иудеи же вопияху глаголяще, аще сего пустиши, несть друг кесарев, всяк, и же царя себе творит, противится кесарю. Пилат же, слышавши сие слово, изведе вон Иисуса и сидя на судище на месте глаголемо Лифостротон еврейский же, Авафа, беже пяток пасе, час же яко шестый, и глаголя иудеям, все царь ваш, они же вопияху возьми, возьми, распни его. Глагола им Пилат, царя ли вашего распну, отвеща архиереи, не имаме царя, токмо кесаря, тогда же предаде его им, да распнется. Поемше же Иисуса видоша, и нося крест свой, изыде в глагола мое лобное место, еже глаголица еврейский Голгофа, и деже пропьяша его, и с ними на два сюду и сюду посреди же Иисуса. Написа же титла Пилат, и положи на кресте, беже написано, Иисус Назарянин, царь иудейский. Сего же титла мнози, чтоша от иудей, яко близ бе место града, и деже пропяша Иисуса, и бе написано еврейский, греческий, римский. Глаголах уже Пилату, архиереи иудейский, не пиши царь иудейский, но яко сам рече царь есть иудейский. Отвеща Пилат, еже писах, воин же их да, пропяша Иисуса, прияша ризы его, и сотвориша 4 части, кому ж до воину часть, и хитон, беже хитон, не швен, свыше исткан весь, реша же к себе,
не предерем его, наметнем жребий о нем, кому будет. Да сбудется Писание глаголющее, разделиша ризы моя себе и метаху, одежде моей жребий, воин же убосия сотвориша. Стоях уже при кресте Иисусове, мати Его, и сестра матери Его, Мария Клеопова и Мария Магдалина. Иисус же, видим матери и ученика, стоявша Его, же любяше, глагола матери своей, жено, се сын твой, потом же глагол ученику, се мати твоя, и от того часа поядью ученик во свояси, по всем, видя Иисус, яко сия уже совершишася, да сбудется Писание, глагола жажду, сосуд же стояше полн отста, он и же исполнивше губу отста, и на трость вонзише, предаша ко устам Его, когда же прияд Отец, Отцет Иисус, рече, свершишася, и преклонь главу, предаде дух, иудеи же, понеже пяток пе, да не останут на кресте телеса в субботу, бо велик день тая субботы, молиша Пилата да прибьют, голени их и возьмут, придоша же воины в первому убов, превыша голени и другому распятому с ним, на Иисуса же пришедше, яко видишь Его уже умерша, не прибыша Ему голение, но един отбоен копием, ребра Его пробуде, и абе изыди кровь и вода, и видевы и свидетельство истины, есть свидетельство Его, и той весть, яко истину глаголит, да вы веру имете, выше босия, да сбудется Писание. Кость не сокрушится от Него, и паки другое Писание глаголит, возряд на Его же прободоша. Слава терпению Твоему, Господи, Господи. Не предашь нас до конца имени Твоего ради, и не разори завіта Твоего, и не остави милости Твоей от нас. Авраама ради возлюбленого от Тебе, и за Исаака, раба Твоего Израиля, святого Твоего. Святий Божий, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Божий, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Божий, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наше. Святий, посвяти, зціли немощі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, же єси на небесі, де святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даш нам днес, і остави нам долги наші, як уже і ми оставляємо должником нашим. І не введи нас в свої скушення, но і збави нас від лукавого. Яко Твоє есть царство, и сила, и слава Отца, и Сына, Святого Духа, ныне и присно, и веки веков. Амінь. Нас ради розп'ятого прийдіте всі воспоїм того, бо віді Марія на древе і глаголаше, ащі розп'яття терпіши, ти єси син і Бог мой. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. І же на всякое время, і на всякий час на небесі, і на землі поклоняємо і славимо, і Христе Боже, долготерпеливим, милостивим, благоутробний, і же праведний, любляй, грішний, милуй, і же вся зовийко спасення, обіщання ради будущих благ, сам Господи, прийми наші в часі молитви, і справи живот наш заповідям Твоїм, душі наші освяти, тілеса очисти, помишлення і справи, мислі очисти,
і збави нас від всякої скорби, зло болезні, і огради нас святими Твоїми ангели, да ополченням їх соблюдаємо, наставляємо, достигнем соєдинення віри і в разом неприступної Твоєї слави, яко благословене все во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Чеснішою Херувим і славнішою, без сравнення Серафим, без істління Богослова родшою, сущою Богородицю Тя величаєм, іменем Господнім високо преосвященніший, владико благословим. Боже ущедрений, благословений, просвіти лице Твоє на них, помилуй них. Амінь. Владико Господи Ісусе Христе Боже наш, долотерпеває наших сорішеннях і даже до нинішнього часа. Приведи нас, вон же на животворящем древе вися, благоразумному розбойнику, і же в рай путі сотворилися, уходи, смертю, смерть розрушилася. Очисти нас, грішних, недостойних раб Твоїх, согрішихом і беззаконного, хомінісь ми достойні, возвести очеса наша, і возріти на висоту небесну, і за неоставихом, хоть правди Твоєї, ходихом в волях сердець наших, но молим Твою безмірною благость, пощади нас, Господи, по множеству милості Твоєї, і спаси нас імені Твоєго ради святого, яко іще зоша в суеті дні наші, і зми нас із руки супротивного, і стави нам гріхи наші, умертві плоскої наше мудрування, да ветхо, отложивши чоловіком нового, облицемся, і Тобі поживем нашому владиці благодітелю, і так о Твоїм послідуючи повелінням вічний покой достигнем, і діжеє всіх веселящихся жилище. Ти воєси воістину, істиною веселі, радость люблящим Тя, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаєм со безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Во царстві Твоєм пом'яни нас, Господи, якда прийдеш, і во царстві Твоєм, блаженні нищі духом, як оті є царство небесне, блаженні плачущі, як оті утішаться, блаженні кротці, як оті наслідять землю, блаженні алчущі, жаждущі правди, як оті наситяться, блаженні милостиві, як оті помилувані будуть, блаженні чисті серцем, як оті Бога узрять, блаженні миротворці, як оті синове Божії нарекуться, блаженні знани правди ради, як оті є царство небесне, блаженні єсте, ягда поносять вам і жену, і рекуться, як зол глагол на лжуще мене ради. Радуйтеся і веселітеся, яком зда ваша много на небесіх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Пом'яни нас, Господи, якда прийдеш і во царстві Твоєм, пом'яни нас, Владико, якда прийдеш і во царстві Твоєм, пом'яни нас, святий, якда прийдеш і во царстві Твоєм. Лик небесний поєті, глаголить, свят, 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 Господь Саваоф, ісполнив небо і земля, слави Твоєя. Приступіте к нему і просвітитися, лиця ваша не постидяться. Лик небесний поєті, глаголить, свят, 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 Господь Саваоф, ісполнив небо і земля, слави Твоєя. І нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, лик святих ангел і архангел со всіми небесними силами поєті, глаголить, свят, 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 Господь Саваоф, ісполнив небо і земля, слави Твоєя. І нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Вірую в єдиного Бога, Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, видимим же всім і невидимим, і во єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божия, єдинородного, і же от Отця рожденного прежде всіх вік, світа от світа, Бога істинного, от Бога істинна, рожденна, несотворенна, єдиносущна, Отцу їм же вся биша. Нас ради чоловіка і нашого, ради спасення, шедшого з небес, воплотившогося от Духа Свята і Марії Діви, і вочеловічиться, розп'ятого ж за них при Понтістім Пілаті, і страдавши, і погребенна, і воскресшого в третій день по Писанням, і вошедшого на небеса, і сидящого одесною Отця, і паки грядущого со славою судити живим і мертвим. Його же царствію не буде конца, і в Духа Святого Господа Животворящого, і же от Отця ісходящого, і же со Отцем і Сином споклоняємо і славимо, глаголовшого пророки, во єдину святую соборною апостольською церкву, і сповідаю єдино крещення, оставлення гріхов, чаю воскресення мертвих і жизни будущого віка. Амінь. Ослаби, остави, прости, Боже, прегрешение наша вольная и невольная,
Я же в слові і в ділі, я же в відінні і не в відінні, я же в дні і в ночі, я же в умі і помишленні. Вся нам прости, як облак і чоловіколюбець. Отче наш, же єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даж нам днес, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляєм должником нашим, і не введи нас в свої скушення, но і збави нас от лукавого. Яко Твоє царство, і сила, і слава, Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Нас ради распятого прийдіте всі Господім, того бовіте Марія на древі і глаголаше, а ще і розп'ятіє терпиши. Ти єси син і Бог Помилуй мой. нас, Боже, по велиці милості Твоїй, молимтеся, услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Тише молимся Тобі, помилуй. Господу Богу нашому, єже услышатися гласу моління нашої, молитві помилуйте рабу своїх. Блаженнішого митрополита Онуфрія, предстоятеля Української православної церкви, високопреосвященнішого митрополита Феодора з Богохранімої паства і настоятеля протерії Дмитрія, сослужуючих братів, прихожими, поющими святого храму сего, і рабу Божиїх. Протерія Феодора, протерія Константина, протерія Віталія, протерія Андрея, протерія Михайла, протерія Андрея, протерія Константина, путешествующего протерія Константина, и рабу Божиих, Виктории, Даниила, Вероники, Сродникова, Федора, младенца Александра, Александры, Иоанна, Владимира, Виталия, Юлии, Марии, именинницы Натальи, в честь 80 років, Игоря, Виры, Дарьи, Данила, Нины, Ивана, Владимира, Елены, Тамары, Юлии, Николая, Людмилы, Ирины, Мирослава, Игоря, Светланы, матушки Анны, Анны, Серафимы, Ивана, Марии, Марии, Дмитрия, Младенца, Ивана, Никине, Анастасии, Сродников, и Виктории, Николая, Дмитрия, Павла, Вадима, Василиса, Елены, Труповицы, Веры, Александра, Леонида, Галины, Артемия, Петра, Надежды и Сродниковы, и Любови Марии, Младенца, Нотрок, Алексея, Максима, Владислава, Сергия, Анны, Мартина, Труповицы, Ильи, Труповицы, Соломии, Любови Марии, Вероники, Арсения, Татьяны, Василия, путешествующей Людмилы, Сродников, болящего Андрея, Натальи, Дарьи, Игоря, Вадима, Илоны, Виктории, Галины, Виры, болящая Илоны, Анны, Михаила, Марии, тяжко болящего Александра, Андрея, и болящая Евгения, болящая Виктории, Николая, Ивана, Неунила, Дмитрия, Валерия, Фотини, тяжко болящая Людмилы, болящая Василины, болящая Виталия, Ирины, Татьяны, Виктора, Анжелы, Михаила, Анны, Татьяны, Людмилы, Марии, Ивана, Трука, Михаила, Трука, Ивана, Василия, Марии, Михаила, Марта, Александры, Игоря, Марка, Ольги, Виктора, Галины, Натальи, Владимира, Софии, Вячеслава, именинника Назария, именинницы Натальи, и всех с ныне поминаемых, предстоящих и молящихся, и поминаемых сорокаустных, болящего Михаила во исцеление, и Михаила и сродников, и рабу Божиих, Ивана, Анатолия, Надежда, Натальи, Мария, Труковицы, Дарью, Трука, Максима, Труковицы, Анастасию, Василиану, Труковицы, Анну, Юрия, Марины, Наталью, Труковицы, Эмилии, Ольги, и сродников, Натальи, младенца Георгия, младенца Марии, младенца Анны, младенца Стефана, и всех с ныне поминаемых, предстоящих и молящихся, и поминаемых сорокаустах, и благодатью и щедротами Твоими исполнити все прошения, и простити им все согрешения вольное и невольное, благоприятным же бы Ты мольбами, милостями их пред престолом владычествия Твоего, и покрыть их от всех враг, видимых и невидимых, от всякие напасти, беды и скорби, еду избавить и подать им здравие, злободенствием. Рецем всі, Господи, услыши і милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивый человеку любез Бог, и и тебе славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и пресно, и во веки веков. Амінь. Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молим, Ты все услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о упокоении душу усопшего рабу Божьего, митрополита Владимира, митрополита Николая, митрополита Дорофея, схирхмита Ионы, схирхмита Ио, Иеромонаха Алексея, Машки Марии, Дьякона Иоанна, преснопамятные Анжелы, преснопамятные Анны и преснопамятных Марты, Анны, Анатолия, Виктора, Николая, Анны, и Раисы, Михаила, Андрея, Михаила, Тамары, Владимира, Георгия, Василия, Проторея, Виктора, Анны, Евдокии, Ирины, Марии, Анатолия, Раисы, Екатерина, Анастасия, Ивана, Зинаида, Анатолия, Михаила, новопредставленного Федора, Юлии, почувши сродников, и всех с ныне поминаемого упокоении воинов на поле брани убиенных, и всего века усопших, вера, надежда, воскресения, братьев и сестер наших, и оеже проститеся им всякому прегрешению вольному же и невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Якуда Господь помилуй. продолжу чинит души, или же праведно упокояются. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Милости Божией, помилуй. Царства Небесного, оставления грехов Его Христа, бессмертного Царя и Бога нашего просим. Подай, Господи, Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко таится воскресенье, животы покой, усопших раб Твоих, ну, представленного Федора, Юлии, преснопамятных Марты, Ивана, Анатолия, Виктора, Николая, Анны, и всех с ныне поминаемого упокоения воинов на поле брани, убиенных, и всех от века усопших, верили же воскресенье, братьев и сестер наших, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, безначально Твоим Отцем, Пресвятым, благим, животворящим Твоим Духом, ныне и пресно, и во веки веков. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Всесвятая Тройця, єдиносущна і держава, нероздільне царство всіх благих вина, благоволивши в ній грішнім, утвердив розуми серця мої, всю мою тими скверну. Просвіти мою мисль, давину, славлю пою, поклоняюся, глаголю, єдин свят, єдин Господь Ісус Христос, славу Бога Отця, амінь. Буде ім'я Господнє благословенно от нині до віка, буде ім'я Господнє благословенно от нині до віка, буде ім'я Господнє благословенно от нині до віка, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков, амінь. Благословлю Господа на всякое время, вину хвала Его всех моих, о Господі, похвалиться душа моя, да услышат кротцы и возвеселятся. Возвеличите, о Господа, со мною вознесем ім'я Його вкупі, взыскав Господа, і услыши меня от всіх скорбей моїх, і збави меня. Приступите к нему і просвітитися, лица ваша, не постидяться, сей нищий, возває Господь, услыша її, от всіх скорбей Його спасеє. Ополчиться, а на Господиня, окрест боящихся Його, і збавить їх, висіти і видите, як облак Господь, блажен муж, же уповает на. Бойтеся Господа, всі святі Його, як они злишення, боящимся Його, богаті, обнищаші взалкаша. Заскаючи же Господа, не лишаться всякого блага, прийдіть, чада, послушайте мене, страху Господня, научу вас. Хто із чоловік, хотя й живот, люблять не видіти благи, удержи язик твой злаю, сні твої, же не глаголити льсти. Уклонися от зла, і сотвори благо, защи мира, й пожени, і очі Господні, на праведне, уші Його молитву їх. Лице же Господня, натворящее зла, и же потребити от землі пам'ять їх, возваша праведні, і Господь услиша їх, і от всіх скорбей їх, і збави їх. Лис Господь сокрушенних серцем і смиренних духом спасет ноги скорбі праведними от всіх їх, і збавить я Господь. Хранит Господь ся кості їх, не єдина в них сокрушиться, смерть грішников лютай, ненавидящі і праведного пригрішат. І збавить Господь душі раб своїх, і не пригрішат всі, уповаючи на Него. Премудрость.
достойною, з якого істину блажити Богородицю, присноблаженою і пренепорочною Матері Бога нашого. Пресвятая Богородице, спаси нас. Чеснішою, херовим і славнішою, без сравнення Серафим, без істління Богословородчою, сущою Богородицю Тя величає. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященніший, владико, благослови. И же нас ради человекови нашего ради спасения, страшные страсти, животворящий крест, невольное погребение плотью изволивый. Христос, истинный Бог наш, молитвы пречистые Своей Матери, святых славных и всех хвальных апостолов, святых и праведных Боготец, и окимяны всех святых, помилуй и спасет нас, яко благ и человеколюбие. Амінь. Спаси, Господи, вас за молитву с Богом Святым. Благословение Господне на вас, то влада человеку любим всегда, ныне и присно, и во веки веков. Амінь. Во